Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Білорусь повинна добре розуміти, що США її не шкода так само, як і Росії не шкода Україну. Пише Юрій Романенко, керівник політичних програм Українського інституту майбутнього. Простіше кажучи, США можуть почати знищувати всю військову і стратегічну інфраструктуру Білорусі, якщо з її території прилетить в Україну ядерна боєголовка. І тоді Росія і всі союзники будуть дивитися, як Білорусь перетворюють на щебінь. Адже і Дурневі зрозуміло, що Росія нічого робити не буде та й не може. Вірменія може розповісти на своєму досвіді, як у Захищає, тому Білорусь повинна чітко розуміти, що вона вигребе по повній вже в недалекому майбутньому, якщо дасть хоч найменший привід. Точніше кажучи, після Бучі привід вже давно є, але його не використовували, щоб не збільшувати ескалацію. Але оскільки Путін почав мобілізацію, то тепер уже розмінюватися на дрібниці ніхто не буде. Так що ви там в Білорусі найкраще, що можете зробити сидіти як миші і не подавати ознак життя, коли вже впустили на свою територію некрофілів і зробили свою країну пособником рашизму. Що ж, ще один експерт початковий. Зазначає, жовтень і листопад передбачаються напруженими і насиченими подіями з далекосяжними наслідками. Багато в чому жовтень виявиться принципово важливим для всього ходу війни, як і березень, перший місяць вторгнення, коли Україна продемонструвала несподівано майже для всіх здатність протистояти агресії. Відразу зазначу, що не слід вірити заявам скаженілої кремлівської верхівки, а також відвертим лякалкам на кшталт роздачі в армії Недоімперії загальновійськових комплектів захисту ОЗК на випадок ядерного удару. Правди в словах Ождів не до імперії не більше ніж відсоток тих, хто добровільно взяв участь у референдумах на окупованих територіях. Не варто довіряти навіть справам кремлівських людожерів, бо справи їх збочені й абсурдні. Наприклад, та ж могілізація не стільки підсилює армію вторгнення, скільки породжує внутрішню російську напруженість. Орієнтуватися треба виключно на дії, і їх реальний результат вимальовується наступна послідовність. У перші дні жовтня відбудуться закулісні консультації між Москвою, Вашингтоном, Лондоном і Пекіном. Київ, як і Берлін з Парижем, братимуть участь опосередковано. Предмет торг Кремля або ви саджаєте Київ за стіл переговорів на наших умовах, або ми анексуємо територію України. І тоді протистояння вийде на зовсім критичний рівень. Вважаю, домовленостей не буде хоча і в світі, і в Києві є сили, що дуже їх хочуть, і анексія відбудеться. Причому з підкресленням, що для захисту своїх територій РФ має намір використовувати будь-які види озброєння. Дуже сподіваюся, що реакцію на анексію з боку України будуть не тільки гнівні заяви політиків. І наступальні дії наших військ, тим більше, що така можливість відкрита всього 2-3 тижні до масового прибуття на фронт мобілізованих росіян. Далі має бути щось на зразок ультиматуму. Кремль запропонує Києву вивести всі свої війська з території частково захоплених РФ областей. Бо це вже мовляв Росіюшка неосяжна, і там що сили садять берізки у переміж з ухилянтами від могілізації. А інакше недоімперія вважатиме присутність ЗСУ невмотивованою агресією з боку України та інше бла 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 за мотивами середньопохмільного Дімона Медведєва. Щось на кшталт ультиматуму НАТО з пропозицією забратися в 1997 рік. Але такий ультиматум, посеред війни, яка для недоімперії складається фатально, а вимагатиме підтвердження діями. Найбільш очевидно демонстраційний ядерний вибух над безлюдною територією. Наприклад, над північним полюсом на висоті 30 кілометрів вибухає боєголовка потужністю 10 кіло вдвічі менше ніж над Хіросімою. Наслідків майже ніяких таких випробувань, причому багаторазово перевершує потужністю, до 1963 року в світі проводилося безліч. Можна звичайно використовувати підземний ядерний вибух, але це далеко. Не так наочно і переконливо. Так, це буде грубе порушення договору про заборону ядерних випробувань, але Кремль вже стільки всього порушив. Так обуряться північні країни: США, Канада, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія. Зате світ та й сам Кремль переконається, що у Недоімперії таки є вибухаюча ядерна зброя, а також носії здатні доставити її до мети. Однак такий демонстраційний вибух загрожує незворотними наслідками, бо невідомо чи не сприймуть штати підготовку до демонстрації за реальний напад. І чи не вдарять превентивно зараз усі у світі такі нервові і різкі. На ході подій в Україні демонстрація, якщо і станеться, не позначиться. Зрозуміло, що Україна ні капітулювати, ні відводити свої війська з нашої землі не стане. І тоді можливий масовий удар агресора по об'єкту. Еех нашої критичної інфраструктури, гідроспорудах, теплоелектростанціях, транспортних вузлах, ракети в достатній кількості у агресора, поки є. До зустрічі. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.